Так, соковитий сорт. Так. Цукор 17. Це показник дуже гарний для нектаринів. Усім привіт! Сьогодні у нас 25 липня 2023 року. Україна Полтавська область, місто Кременчук. В цьому новичкому відео хочу показати новий сорт. Моєї колекції. Це в нас іспанська селекція, сорт нектарину раннього терміну достигання під назвою Бореал. Бачу, що в моєму регіоні Полтавська область цей сорт, напевно, треба віднести до нектаринів з ранньо середнім терміном достигання. Бо ранні такі, як, наприклад, Rebus 028 і нектарин Extreme Beauty. Вони вже відійшли. А цей ще, я бачу, трохи звинуватий. Я хочу зараз обірвати його, покласти на дозарювання, бо в садок я попаду десь через тиждень, не раніше. Бо може перезріти мурахи поїдять. Бо мурах капець. Я ось робив і пояса з клею спеціального. Але тиждень і все, і він вже не липне. І вони фігачать по ньому і починають вигризати і персик, абрикос, нектарин починає гнити. Що можу сказати по першому подоношенню? Дуже гарно запалився, не дивлячись на те, що була дуже погана погода весною, коли все квітло було холодно та було дощі, бачу, що він пристосовується непогано до. Кліматичних умов, бо це іспанська селекція, а в Україні це новий сорт, але ну, бачу, що він теж себе показує непогано. А, правда кажучи, в цьому році зима була не дуже холодна, десь до 20 морозу, 18-20, отак, там пару днів було. Ну, Брунькова квітка, бачите, витримала нормально і дала непоганий врожай. Оце треба було трохи пронормувати його, бо дерево молодело, це дерево третій рік, якщо я не помиляюсь, Треба було залишити ну, 5 плодів, А я не до того було, не було коли займатися нормуванням. Трохи бага... забагато. Ось отак. І розмір не такий, як а, пишеться в описі. А, десь розмір повинен бути 200 плюс цього нектарину. Ну, я думаю, в мене десь самі великі 150, можливо 170 грамів. Так, у цього нектарина біла м'якуш. Я пробував один такий. Непоганий смак, скажу чесно. Ну що, зараз обірву, та через пару днів продегустуємо з вами. Ось отакий нектаринчик. Бореал. Ну, а в наступних роках побачимо, як він буде себе показувати, як буде грузитись врожаєм, який буде розмір. Так що такі справи. Так, оце вирішив дозняти відео зразу, без дозарювання, бо е, коли обривав, бачу, що вони вже продавлюються. Я вже думаю, що повинні бути зрілі. Так, давайте побачимо, яка вага. 155. 125. Так, ну я його перегрузив. Вага дожна бути десь 200 Ось який нектарин. А в мене, грубо, 150 і менше. Так, вважаю, що він повинен непогано переносити транспортування, бо він е, такий твердий. Але коли отак давиш сильно, то е, чувствуєш, що він вже дозрів. Так, а ну давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, він вже м'який. гляньте, яка м'якуш якого кольору. Така білосніжна. Кісточка зовсім не відокремлюється, а запах класний. Так, зараз ще ну, цей теж м'якенький. Так, м'якош дуже гарна. А так підходиш і не скажеш, що у нього така білосніжна м'якош. Так, давайте по соку. Ось, Бачите, вона видно. Так, соковитий сорт. Пробуємо зараз подивимося, який цукор. Цей сорт є солодкий. Так. Цукор 17. Ну, Це показник дуже гарний для нектаринів. Пробуємо на смак. М -м -м. Мед. Просто медовий смак. З присмаком ванілі, нектарина, трохи персику. Персик такий дуже м'який присмак, такий ніжний. А більше такий присмак у нього: такий ванільний. Медово-ванільний присмак, оце такий дуже соковитий, м'яко ж така штани у роті. Угу. Суперовий по смаку, клас, солодкий. Шкірка хрустить, кислинки зовсім немає. Це для тих людей, хто полюбляє солодкі сорти нектаринів. Класний. Але, от, чесно кажу, от, знімав. Він такий твердий. Думаю, блін, ну, треба знімати, бо. Потім, поки прийду, його поїдять мурахи. Думаю, хай дозариться вдома. А він так давлю, а він, блін, вже ну, дойшов, вже м'який, вже можна його споживати. Класно. Ну, соковитий, бачите ж саме. Аж бризгався. Ні, класний нектарин. Зтоя уваги по-любому. Побачимо, як він буде себе показувати в інші роки. Такий невеличкий сорту. по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.